На! Винось таков! Капець тобі! Получив ти, шука! Ну, тримай, сволото! Ти поцелі! Щоб ти... Палить ти духов! Бретен, не дай йому висунутися! Я йому вломив! Щоб ти... Раз! Наших мочів! Без базара, я його пістав! Готовий, чушпан! Я збоку зайду! Прикривай, брателло! Хлопці! Мира, обходи, обходи эту шелупой! Сейчас замочим! Все, зажмуся! А ну, шики-брики в дамке! Прикрий мене! Ти жмур! Берем його тепленько, прикрий мене! А ну-ка помацаем, хто у нас тут? Тихо, пацаны, на цели. So, Mark One, I saved you. And I'm not going to pretend I did it to win favors upstairs. You do some jobs for me, and we're even. Besides, keeping you busy might be a good way to deal with your amnesia. And I'll see what I can find out about your problem. I don't give a shit why you want to find this Trelec guy. I mind my own business. If you want to kill him, well, you must have your reasons. The choice is yours. Either I break... Not bad. Some pretty good stuff you've got there. Now that's the way to go. Not bad. Some pretty good stuff you've got there. Not bad. That's my boy. You've made my day. I've got a job for you, Mark.
Good hunting, Stalker. І пожертив чого хорошого. Але а ось таке, хтось знає? І хлюпаєте йому, значить. Заплутав. Кричу, вот, может быть, кто-нибудь услышит. Кровосос помолчал, помолчал и говорит ему. Ну и... Да ну! Добрый! Ну, смешно зовсім. Ох, як неохота мені за хабаром сьогодні плестися. От би вдома опинитися в гамачку, та ще й з книжкою класною, розумною. Випалювач такий. Правду про нього кажуть чи брешуть? Якось сталкер пішов далік. Це тебе, шановний. А то... Контролер. Це тобі... Що ж це за випалювач такий? Правду про нього кажуть чи брешуть? Повертається якось досвідчений сталкер. Поруч з машиною кровосос вовтузиться. Ну, цілий паскуднику. А той, значить, образився, каже, ні, ну ти здурів, ста... Пішов геть. Викрасти її, ти, скажімо, не викрадеш. А от видряпати якусь гидоту, то запросто. Я вас, харцизяк, знаю.
Help me, brother. Thank you, Marked One. You're okay, you know that? I'll be sure to tell everyone at the camp that you helped me out. Pipe down, man. Let me fill you in. Wolf here sent us some support along with the order to attack. Time to move on and be heroes. Його! Валяк, цього їх замочили в натурі! Ну що, отримав! Ща ми вам, арапи недоділені! Нажри! Ща замочим! Ти ж мордик, лажена! Там, суки! Ти покійник! Фраєр! Злови масліно, фраєр! Крести нам це! Ти здох, фраєр! Збоку зайду, прикривай, брателло. Капець тобі!
Ща я його війду, прикри... Братан, наваляй йому, я в обход! Мира, обходи, обходи эту шелупой! Получи, фраер! Pipe down, man. Let me fill you in. Man, Wolf here sent us some support along with the order to attack. Time to move on and be heroes. Ну, подорвали, пацаны! Пали його! Ну я подорвал! На, почивай! Диранув! Диранув його! Зажмур не при ділах! Капець тобі! А ну, чики-брики і в дамки! Я збоку зайду! Прикривай, брателло! Амбець тобі! Ща я його біду, прикрий, поняв?
Ну, подорвали, пацаны! Pipe down, man. Let me fill you in. Do not try to penetrate into the secured area. Man, Wolf here sent us some support. Pipe down, man. Let me fill you in. Man, Wolf here sent us some support along with the order to... Братан, не дай йому вийти! На, получай! Твою мать! А, суки! На, получай! Зачепило нога! Поехали! Все, нажмуся! Получил дешевку! Братан, наваляй йому, я в обход! Так тебе, гад! Твою мать! Я його достав! Готовий, жмур! Кльово я йому вломив! Готовий, чушпан! Я з боку... Ну, подорва...
Pipe down, man. Let me fill you in. Та не буду, не буде... Man, Wolf here sent us some support along with the order to attack. Time to move on and be... Мира, обходи, обходи эту шелупой! Я его... Ну, подорвали, пацаны! Будешь знать! Закрывай! Да. Ну, подорвали! В натуре наши хвалят! Знати! Прикривай! Братику, прикрий! Ага, кльово я йому вломив в натурі! Мира, обходи, обходи эту шелупой! Прикрий мене! Все, зажмурся! Берем його тепленько, прикрий мене! Закопаю вас, сучьё! Ну, подорвали, пацаны! А ну, тики-брики! Нахай! Пацан! Капец тобі! А ну, чики-брики в домки! Що ви вам, арабині?
недоделанные! Oh.